Ранок 7 грудня у храмах Московського патріархату, що в селі Старий Чорториськ на Волині, розпочався не лише із служби церковної. Сьогодні на територію Хрестовозвиженського чоловічого монастиря завітала ще й Служба безпеки України. Як і в інших областях, правоохоронці прийшли сюди не молитися. Вони перевіряють релігійні громади на наявність колаборантів, диверсантів і пропаганди ідеології «руского міра». Прихожани обурені. Я думаю, часом це фейки. А часом я не знаю, я не можу пояснити, я в цій справі не компетентна. А хто компетентний? Не знаю, батюшки. Ми приїхали помолитися. Наші теж ж на війні воюють, і племінник мій. Тому ми розстроєні. На Українській православній церкві пішла така, я не знаю, якась чи агресія, чи з чим це пов'язано, я не знаю. Але я більш ніж впевнена, що це не по закону, не по-людськи, не по-християнськи, і взагалі, на мою думку, це неправильні дії. Прихожани вільно заходять до церкви, а тим часом монахи проводять для СБУ екскурсію територією. Правоохоронці перевіряють храми, житлові будівлі, підвали. Усе відбувається досить тихо та спокійно. Тільки говорити на тему обшуків ніхто з священнослужителів не хоче. Я не хочу з вами спілкуватися, наприклад. Монаху не до вподоби наша камера. Ви бачите, церква завжди була громадським місцем. Ну тут є певні порядки. Ходім, покажу вам. Ходім. На території є кілька стендів з правилами перебування тут паломників. Тільки про заборону знімати на вулиці там нічого не сказано. Ви в нас та якби я зрозуміла, ви неспокій проти, ми вас не знімаємо. В суспільство для народу. Неспокій? Так, да, неспокій. Такої інформації різної. Оце от і народ люди метуться, метаються, не знають, що робиться. Ми пробували поспілкуватися з іншими представниками монастиря. Усі як один кажуть, що не мають благословення говорити та скеровують до намісника обителі Володимира. Тільки й він виявився небагатослівним. Попри таку неприязнь монахів до телекамер, прихожани дуже добре відгукуються про монастир. Ось ті жінки приїхали на службу з Ратного, що за 140 кілометрів. Батюшка дуже прозорливий. Ну, дійсно, моляться ті монахи, вони тільки всього віддихають 3 години, вони стоять на молитвах. І ще чіпляються за тієї церкви, як тільки біда, чи слабий, чи який тільки йдеш до церкви. Люди кажуть, раді, що у їхнє село прийшли монахи і відродили тут собор, який збудували їхні католицькі колеги у 18 столітті. От реставрували його, стільки грошей, якби вони йшли туди, то тут нічого не наробили, то ж бачите, що построєне. Кажуть, якби не сильні молитви і зцілення в цих храмах, люди б сюди не їздили. Я казала, хай до мене прийдуть, пістолета наставляють. За ким я йду? Я дійсно йду за своєю православною церквою. Ще один чоловік відвідує цю церкву вже багато років. Каже, втішений, що у його селі є таке святе місце. І не розуміє, що тут роблять правоохоронці. Як виявилося, аж настільки, що не може сказати, хто винний у російсько-українській війні. А хто винен в цій ситуації? Я не можу сказати, хто винний. Я можу сказати, хто винуватий, хто не винуватий. Тому я не можу доказати, хто може цим бути винним. Я ж не політикант, а я православний християнин. Чоловік каже, що Бог всім управить, і йому все рівно, яка держава тут буде. Чи на російській, чи український, аби все міри було, все люди жили. Я за це був би. Любов між людьми була, між русскими, між українськими, щоб вони це любили один одного, не були ворогами. Люди ж, яких ми зустріли у селі, намагалися поспілкуватися, або відмовлялися, або не бажали говорити, що думають насправді. Пояснення такої поведінки є в Оксани. Вона єдина, кого ми зустріли у Чорториську з протилежною позицією. Може, є, але вони не говорять, бо вони бояться. Тому що якщо в українську церкву несуть покійника, то зразу люди біжать до монахів і гріхи відмолюють. Бо це гріх іти в українську церкву. Жінка розповідає нам, що ще в 2002 році, коли люди в селі тільки хотіли будувати українську церкву, монахи дали зрозуміти, хто вони такі. Вони розламали великий дерев'яний хрест, який поставили священники тоді ще Київського патріархату. А за цим відео потім полював сам намісник монастиря. Володимир лічно до мене приходив, як поламали хреста, і сказав на мене: віддай касету. Я кажу, мене нема касети, ми її відправили в Канаду. А він сказав, мене є оружие. А я йому відповіла, ви ж з Богом, для чого вам оружие? І він каже, я можу показати. Оксана пригадує, що тоді монахи не хотіли причащати дітей, хрещених у Київському патріархаті. Тож люди вирішили збудувати свою церкву. Попри спротив Московського патріархату, храм таки збудували. Але більшість селян ходять таки в монастир. У нас дуже багато людей за Москвою. Я то думаю, що їх треба вивезти до кордону і Копняка.
Саме зв'язки з Москвою й перевіряли сьогодні силовики. Такі ж обшуки провели також і в Малецькому Миколаївському чоловічому монастирі, де знайшли ось такий папірець із молитвою за патріарха Кирила Гундяєва. Ну а більше про результати слідчих дій дізнаємося вже незабаром. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал.